Сьогодні ми зібралися в цій залі для відзначення Дня місцевого самоврядування, яке встановлено згідно указом президента України від 25 листопада 2000 року. Свято по праву пов'язується з державними святами Доби Незалежності і сприймається як дата, що є знаковою віхою у встановленні української держави. День місцевого самоврядування – державне свято, що підкреслює значимість цього інституту демократичного суспільства. Тож, урочиста частина, присвячена цій події, оголошується відкритою. Свято не лише депутатів і тих, хто працює в місцевій владі, а й всіх виборців, бо вони теж зацікавлені в розвитку самоврядування. Сьогодні в цій залі зібрались ті, хто представляє інтереси жителів регіону у вирішенні найскладніших життєвих питань, забезпечує позитивні зміни в суспільстві, гарантує стабільний розвиток рідного краю. Мова йде про депутатів всіх рівнів, голів сільських, селищних, міських, районних рад, представників органів місцевого самоврядування, усіх тих, хто так чи інакше причетний до цієї роботи. За доброю традицією, з нагоди Дня місцевого самоврядування підводяться підсумки роботи та нагороджуються кращі представники органів місцевого самоврядування всіх рівнів. Тож, шановні присутні, до вітального слова та нагородження запрошується голова Буславської районної державної адміністрації Старенка Ірина Абрамівна. Голова Буславської районної ради Замирайло Володимир Миколайович. Депутат Київської обласної ради Луценко Віктор Миколайович.
Дорогі представники органів місцевого самоврядування, дорогі ветерани органів місцевого самоврядування, дуже приємно сьогодні бачити вас в цій залі. Якщо подивитися на наше життя, можна з впевненістю сказати про те, що будь-яка гілка виконавчої влади ніяким чином не може існувати без гілки самоврядування. Виконання програм, представлення інтересів наших громадян, ті, що довірили вам право голоса і підтримки, фінансування, соціальний, економічний розвиток нашого району і будь-якого району нашої країни ніяким чином не може відбуватися без вашої підтримки. Сьогодні ми з вами підводимо підсумок ще одного прожитого року. Якщо подивитися на цей час, він сплив досить швидко. Але подивитися на те, що зроблено нами з вами протягом цього року, з впевненістю можу сказати, як для Богуславщини, це досить багато. Що зроблено? У звітному 2016 році заплановано та проводиться фінансування капітальних видатків на будівництво, реконструкцію та ремонт за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів по 26 об'єктах на загальну суму 22 мільйони 585 тисяч гривень. В тім числі, по програмі будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури Київської області проводиться ремонт 6 об'єктів на загальну суму 9 мільйонів 143 тисячі гривень. По програмі природоохоронних заходів Київської області проводиться 7 об'єктів на загальну суму 5 мільйонів 697 тисяч. По програмі енергозбереження, це підвищення енергоефективності, заміна вікон, утеплення фасадів, проводиться реконструкція по 3 об'єктам на суму 3 мільйона 175 тисяч гривень. За рахунок субвенцій з державного бюджету на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій 2 об'єкти на суму 2 мільйони 672 тисячі гривень. За рахунок районного бюджету по 9 об'єктів проводиться реконструкція на загальну суму 1 мільйон 897 тисяч гривень. Капремонт будівлі загальноосвітньої школи проведено на суму 1,5 мільйона гривень. Реконструкція гуртожитку Богуславського гуманітарного коледжу на суму 3 мільйона гривень. Капремонт дороги по вулиці Шевченка, село Саварта на суму 1,5 мільйона гривень. Капремонт дороги по вулиці Марка Вовчка в селі Закутинці 905 тисяч гривень. Реконструкція утеплення фентильованого фасаду дитячий садочок номер 5 на суму 1 мільйон 348 тисяч гривень. Реконструкція утеплення вентильованого фасаду дитячого навчального закладу дитячий садочок номер 4 на суму 1 мільйон 323 тисячі гривень. Реконструкція перемички теплових мереж від котельні по вулиці Польова 46 до мереж котельні по вулиці Франка 31 на суму 689 тисяч гривень. Капремонт димової труби котельні по вулиці Польова 40 на суму 1 мільйон гривень. Ремонт покрівлі районного будинку культури на суму 950 тисяч гривень. Ремонт покрівлі Ісаківського районного будинку культури на суму 280 тисяч гривень. Ремонт будівлі Богуславської районної ради на суму 215 тисяч гривень. Дуже приємним те, що разом з вами, з підтримки наших спонсорів, ми спромоглися залучити і забезпечили підтримку в отриманні ліків на суму 3 мільйона 82 тисячі гривень. На сьогоднішній день, якщо подивитися, це як для Богуславщини досить значущі цифри, тому що 21 мільйон гривень те, що ми з вами освоїли з підтримкою обласної ради, нашими власними коштами, за підтримки всіх сільських, селищних і міської ради, це є саме результат нашої з вами плідної співпраці. Дуже приємним є те, що на сьогоднішній день в нашому районі немає заборгованості ні з виплати, ні заробітної плати, немає будь-якої іншої заборгованості по енергоносіям. Це все також з вами наша спільна праця. Тому, користуючись нагодою, хочу подякувати вам всім за цю працю, за те, що ми з вами приймали правильні рішення і змогли донести
цю маленьку частиночку в матеріальному плані до кожного жителя нашої Богуславської громади. Спасибі вам. Дякуючи вам всім, хочу побажати вам здоров'я, прийняття мудрих рішень, те, щоб дійсно ми і в подальшому отримували і матеріальну, і моральну підтримку від нашого керівництва, а ми і сьогодні підтримуємо. Хай Господь Бог дає можливість нам доносити до кожної сім'ї те бажання здійснити і покращити добробут кожної родини. Хай квітне наша Богуславщина, а нам з вами здоров'я, многі літа. Спасибі вам за роботу. Дякую вам. Шановні голови громад, депутати всіх рівнів, працівники органів місцевого самоврядування, дозвольте привітати сьогодні вас напередодні святкування з нашим святом. Хочу побажати вам подякувати за вашу плідну працю, за ваше любов до своєї місцевості, до своєї громади. Також слова вдячності хочу висловити ветеранам місцевого самоврядування. Тут в залі присутні депутати 4-5 скликань, які були творцями нашої незалежності. Самоврядування в Україні пройшло довгий, важкий, тернистий шлях. Ще в 1620 році Богуслав отримав Магдебурзьке право, за ним отримав Медлін, що стало паростками першими самоврядування на Україні. В часи незалежності вже офіційно був прийнятий закон про статус депутатів місцевих рад та закон про місцеве самоврядування. Зараз ми знаходимося напередодні об'єднання спроможних, сильних об'єднаних громад. Тож ми якраз живемо в такий час знаменний для нашого району. Я хочу побажати вам у прийнятті рішень, мудрості, виваженості, побажати вашим сім'ям благополуччя, тому що якщо в сім'ї лад, то буде лад і на роботі. Хочу побажати вам також Божого благословіння на вашу працю, побажати вам всіх земних благ. Свято вас, шановні! Доброго дня, дорогі друзі. Що таке сьогодні самоврядування для вас, для мене, для всіх нас? І подивіться, наверно, Господу було так, що сьогодні близький нам свято День козацтва, День волонтера. Так складається, що це все підходить під це, наче пальці одної руки. Ще 300 років, можна сказати, 1600 років, коли козацтво було основою оцієї початку демократії, потім місцевого самоврядування. Знаєте, коли Катерина ІІ казала, скільки ж туди на ту Запорожці січтєні там? А їй кажуть, та ні ж там обирають кожен рік собі гетьмана. Каже, рік обрали гетьмана. А коли якісь баталії програвали, сотники гетьмани програвали, то козаків підкупити не можна було. Їх можна було тільки вбити. Їм приходили і просто казали, здайте нам ваших главарів, сотників і гетьмана. Скільки нас по історії було такого? Часто, густо здавали, гроші отримали, йшли додому. Коли в нас і ми несли цю Європу, оте самоврядування з нашим духом. А як ми несли? А треба пам'ятати, що 30-літня війна в Європі, це історія, історики є у нас. Микола Васильович, знаєте таке, да? Ні, не знаю. Будете знати. 30-літня війна, то є згадки тих істориків, які в Європі. Вони кажуть, каже, третій найманець був українцем. 30 років. Часто, коли з одної сторони воювали, місто брали, а з другої, коли захищали, це також були українці. Вони казали, що? Нічого особисто, ми професіонали. Бабки беремо, бабки платять, все. Що в нас сьогодні цього залишилось? Тож так само, ми можемо поїхати на Майдан за партію регіону, завтра їдемо, заб'ють, гроші платять, професіонали. Все нормально у нас, правильно, друзі? Але щось може бути висновок. Був спрос. От коли я завжди задав питання, чому, хто писав ці правила,
А була, кажуть, анархія, мать порядка. Батько Мухто теж казав, у порядок. Є така подорож, описана Павлом Алепським. Це з Сирії їхав патріарх через Турцію, через Болгарію, через Молдавію, Московію просити грошей до царя Олексія Михайловича, який був. І коли вони приїхали в Молдавію, там описується наш Богославський район. Послухай, розказати? Чи не надо? Надо. Коли вони приїхали в Молдавію, там де їх зустрічали, кажуть, бандитська країна, їх приїхали. А коли перебували через Дністер, вони були здивовані. Країна була в стані війни. А чому? 30-літня війна, яка була в Європі. Коли там закінчилася, хлопці залишилися в нашій бішові без роботи, ніхто платити не хоче. Вони приїхали додому. А тут безпреділ. Поляки гнітять українців, матерів, вдов, які загинули. Прийшли, розібралися, розігнали всіх, хто куди. Але в цьому стані не було нищих, не було бездомних. Громади так робили, громади, оце самоврядування. І були грамоти. Бо церква була віра. Що ми кажуть? Православний. Нам право ми славили. Право, воно було спершу Боже, потім громади, суспільства. Те, що хоче громада. І вони приїхали, їх перше, що до Умання, Лисянка зупинилися і заїхали в Медлин. В Медлині було ізобілля птиці, каскад ставків, риби маса була, багато село. А дерева були по Україні, коли їдеш, не можна було проїхати, бо вони закривали сонце. Поляки тримали, не давали розвиватися, бо хтось зрубав дерево якесь. Кожне містечко було базар, базар захищався дерев'яними якимись спорудами. І це служило зразу при поляках, бо медниці завжди були їх всі захищатися. От татар набіг, які крали наших дівчат, уводили, бо дівчата самі кращі були наші. Тобто були, так залишилися від поляків, які берегли. Нападали, да, щоб зберегти своє життя. Що таке козак був? Ви подивіться, що на шумі мені говориться. Ми єдина країна, признана козацькою у світі. Чому? А ми говоримо, що ми українці козацького роду. А що ми говоримо, душу тіло за що положимо? За нашу свободу. Козак був вільний, і ви є вільними. І через те, хто на Майдані, коли людей попробували забрати свободу, їхню волю, кимось, люд восстав. І треба пам'ятати, що у вас не забере ніхто свободу, іначе ви не будете козаками, не будете українцями. Так що я вас сьогодні самоврядуванням вітаю і з козацтвом, бо ви от душі до п'ятого, знаєте, до цього, ми всі козаки. Важко було, бо ми, яка десь українці, це прообраз Мамая, козака Мамая. Да, знаєте, козака Мамая, таке Мамая? Це такий сидячий, довольний мужик з усами, коло дерева такого гарного. Що в нього? Харлей ззаду стоїть. Що таке? Ну, кінь. А що наші козаки зараз? Мерседеси. Да? Тобто, а що козаку треба там намальований? А в нього стоїть тут меч, сабля, спис, йому нічого не треба. В нього типа все є. А він куди їде? Ні, він нікуди не їде, він тут. Стоїть. Бабки даш, кудись має подивлюся, там, знаєте, піду стану, можу. Нічого лишнього, нічого особистого. Оцей прообраз Мамая нас завжди українські хлопці, до князя Володимира. От ми всі були Мамаєм. Це прообраз, знаєте, той десь у нас вложилося. Але це свобода і це демократія. Ми обирали собі, каже рік, кого? Ми зараз мера обираємо на 4, на 5 років, там всіх обирав депутата мене на 5 років, так всі, наверное, надо було питатися. Але я хочу, щоб вам символом даже в Буславі. Чим козаки пороли, кажуть, коли святку кажуть, назначали, там кажуть, казник. Хлопці пише, ні, не зроблю. Чого? Бабки теж нам, гроші мене. Якщо там удасть. Рядом з тим, коли нас не було, іначе якась непонятна держава, але було право. Тільки хтось помер, майно прийшли, писали, нічого лише. Ложка ніде не пропадала з тієї хати. От таке було. А коли задаєш питання, чому це було? А як коли обирали якогось гетьмана, самоврядуванця, а його через рік переобирали, то він захищав свою п'яту точку. Чому він таке прийняв рішення? Кому це було вигідно? Людям? Якщо когось наказав, то чого ти наказав? Він на чого так поступив? Украв, чого ти украв? А він казав, згідно закону. Оцею бумажку він сам собі писав. Згідно цьому, то є, щоб його, якщо гетьман після переобрання вижив десь, або сотник, гарний був,
або нічого не робив, знаєте, буде правильно все. Розумієте? Так, що треба наказувати, що не роблять, що роблять. Друзі, вас святом. Але я думаю, слідуючий пам'ятник нам треба поставити в Буславі, що? Який напоминав би. Мамая? Давайте мамая ні, а тим, що де козаки накажуть. Плів пльоткою, да? Якщо вони кажуть, казни не буде, а плітю накаже. Давайте плітку поставимо, щоб на самоврядування всі пам'ятали. Хто любить, давайте? Підтримуйте. Ініціативну групу винесіть, давайте. Добра вам складність, все добре. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, особистий вагомий внесок в розвиток місцевого самоврядування району та з нагоди Дня місцевого самоврядування нагороджується грамотою Богуславської районної ради та Богуславської районної державної адміністрації Вихватенко Сергій Костянтинович, депутат Богуславської районної ради 5-го та 7-го скликань. Поліщук Оксана Васильівна, депутат Буславської районної ради 6-го та 7-го скликань. Шановна громада Буславського району, непростий час ми відзначаємо наше свято, тож я декілька слів хочу сказати. Мирного неба всім нам, здоров'я всім нам. Нехай земля, ця благодатна, приносить нам тільки взаємопорозуміння, злагоду, добро і многі. Нагороджується Поліщук Оксана Васильівна, депутат Буславської районної ради 6-го та 7-го скликань. Лелека Юрій Михайлович, депутат Буславської районної ради 5-го, 6-го та 7-го скликань. Олександр Антонович, депутат Буславської районної ради 5-го, 6-го та 7-го скликань. Депутат Буславської районної ради 7-го скликання. Бердина Франя Вікторівна, депутат Буславської районної ради 4-х скликань. Чигирина Віктор Юхімович, депутат Буславської районної ради 4-х скликань. Мінченко Василь Іванович, депутат Буславської районної ради 5-ти скликань.
Богуславської районної ради чотирьох скликань. Бондарєва Марія Анатоліївна, депутат Богуславської районної ради 4-го скликання, керуюча справами виконавчого апарату Богуславської районної ради 4-го, 5-го та 6-го скликання. Кирієнко Любов Дмитрівна, головний бухгалтер Дивенецької сільської ради. Володимир Миколайович, секретар Дивенецької сільської ради 3-го, 4-го, 5-го, 6-го та 7-го скликань. Батрак Віктор Іванович, сільський голова Дивенецької сільської ради 1977 по 1982 роки, депутат Богуславської районної ради 4-го скликань. Головний спеціаліст Дивенецької сільської ради. Крюк Людмила Васильівна, секретар Бієвецької сільської ради 6-го, 7-го скликань. Салата Ольга Миколаївна, головний бухгалтер Медведської сільської ради. Шевченко Валентина Дмитрівна, Вільхівецький сільський голова 3-го, 5-го, 6-го скликань. Листопад Петро Васильович, Медведський сільський голова 4-го, 5-го та 6-го скликань.
Федорова Тетяна Миколаївна, Синицький сільський голова 5-го та 6-го скликань. Богуславської районної ради та Богуславської районної державної адміністрації нагороджується Совенко Михайло Андрійович, Месанівський сільський голова. Роман Валентина Іванівна, депутат Богуславської районної ради 7-го скликання. Депутат Богуславської районної ради 7-го скликання. Депутат Богуславської ради 7-го скликання. Депутат Богуславської районної ради 4-х скликань. Депутат Богуславської районної ради 6-го та 7-го скликань. Подякую! Київської обласної ради нагороджується Кушка Петро Вікторович, Ісайківський сільський голова. –
Київської обласної ради за вагомий особистий внесок розвиток і зміцнення місцевого самоврядування в області, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди Дня місцевого самоврядування голова Київської обласної ради Ганна Віталіївна Старікова. Бійвецький сільський голова. Також Михайло Іванович, грамота від Київської обласної ради. За вагомий особистий внесок у розвиток і зміцнення місцевого самоврядування області, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди Дня місцевого самоврядування. Голова Київської обласної ради Ганна Віталіївна Старікова. Бачите, молодий, не активний, і не мамає. Так, да, і по мамаю. Там кажете, мамає зробить буславі, я думаю, у вас не вийде, бо це без славі Дяченко, ваш мер. А лучше от кола і пльотку треба зробити, подумайте над цим. Так що... Почесною грамотою Київської обласної ради нагороджується Рогоза Тетяна Юріївна, завідуючий відділу з питань організаційного забезпечення діяльності ради, її постійних та інших комісій, діловодства та звернення громадян виконавчого апарату Богуславської районної ради. Обласна рада дає кращу грамоту. А чому? Бо в Україні все таке, от я ще скажу, що досліджували документи на Лук'янівці, історичні, за козачество, то право жінки в нашій Україні це було особливим виділеним правом. Разом з кримінальним, з усім, але особливо жінка. Ви розумієте, чого? Чому ми сьогодні співаємо пісні про маму, і ми так їх приймаємо, да? Бо це наша основа. А ви українці. Я зачитаю, що там написано. Друзі, не можу. Не можу видержати, зачитаю. Так. Дивіться як. Кому лучше? Ну, не можу так сказати, ну гарно. Бо кажуть, все пізнається відносно порівняння, а ви видно щось спеціаліст цьому, да? Хто це сказав? Почесною грамотою Київська обласна рада нагороджує Рогозу Тетяну Юріївну, завідуючи відділу з питань організаційного забезпечення діяльності ради. Представляєте, це богиня, яка все там на неї. Її постійних та інших комісій, діловодства та звернення громадян виконавчого апарату Богуславської районної ради. За вагомий особистий внесок у розвиток і зміцнення місцевого самоврядування області. Багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди Дня місцевого самоврядування. Друзі, вітаю її. Ганна Віталіївна Старікова. На благо розквіту нашої Богуславщини. Дякую.